Привіт! Ви на каналі Альона і Мія. Рада вас вітати в нашому блозі. Перш ніж розпочну проєкт в'язання, хочу зробити собі таку літню квіткову атмосферу на балконі. І зробимо це з Мією і разом з вами. Так, Мія, покажемо всім, що ми будемо робити сьогодні. Не плетемо, а прикрашаємо місце, де ми будемо плести. І так, дивіться, що я собі накупила. Купила ось такий ось засіб від по-польську мшиця, це попелиця або тля. Бо на дачі дуже багато на моїх розах чогось завелося. Також купила собі ось такої ось полуниці. Ця полуничка Елсанта. Елсанта вона дуже яскраво червона і така дуже велика. А ось ця Остара, вона маленька. І Остара, власне, пасує на балкони. Цю полуничку я візьму на дачу, а Остару пересажу собі на балкон. Теж дивіться, ось у мене на дачі Остара. Плоди Остари родять від травня, початку травня і до кінця вересня. Але мінусом є такий, що вона, бачите, вона маленька. Ну, звичайно, вона більша, ніж суниця, але менша, ніж полуниця. Запах полуниці, смак полуниці дуже-дуже солодка і такий запах дуже пахучий. Також купила собі ось таку оздобку, таких пташок поставлю. Ну, дівчата, коли ми плетемо, ми мусимо мати таку відповідну атмосферу. Так, і, звичайно, яке літо без петуній. Я купила собі на балкон ось таких от різнокольорових петуній. Вони мені асоціюються з квітами літа. Якраз з квітами літа. Я маю такі весняні ще квіточки. Ось такі маленькі декоративні гвоздики. І ці квіточки, я не знаю, власне, напишіть в коментарях, як вони називаються. Це весняні квіти, але вони вже у мене відцвіли, залишилось от тільки кілька квітів і все. Тобто гвоздички я залишу, а замість весняних квітів, будь ласка, у мене вже будуть петунії. Не лякайтеся, у мене на балконі завжди вітер, бо ми мешкаємо в гірській місцевості, біля гірської місцевості, на гірському Шльонську, Польща, тому вітер у нас тут завжди. Тому мої петунії ось так виглядають. Маю надію, що вони призвичаються до вітряної такої от кліматичної атмосферки у мене на балконі. Ну і, звичайно, лаванда, як без неї, вона вже у мене розпустилася і буде починати цвісти. І хтось нам дзвонить в двері, напевно, кур'єр приніс нам пачушку. Dzień dobry. Dzień dobry. Kurier paczka dla pani Alony. Dziękuję bardzo. Proszę Do widzenia. bardzo, do widzenia. Ну, ще одна пачушка прийшла до мене з AliExpress. Це все будуть такі огородові речі на відпочинок, тому, може, щось покажу і вам, можливо, вам теж знадобиться. До речі, я робила це відео напередодні Дня мами, і тут маю теж, окрім светра, котрий повезла на Україну, я мамі ще замовила такі невеличкі подаруночки на її клумбу. Скоро у нас вже така тема, то, користуючись нагодою, я вам покажу. Ось дивіться, ось такі грибочки. Вони є різнокольорові і є червоні. Я замовила такі червоні, якби імітація мухоморів. Ось так вони виглядають. Така соларна лампа. Так. Її можна дати в землю. Зараз ми все змонтуємо, перевіримо, бо я при вас відкриваю і перевіряю, чи всі лампи на місці. Так, і чи грибочки теж не потріскані, бо інколи приходять з AliExpress різні речі. Хто замовляє, той знає. Ось так виглядає. Зараз все перевіримо. Тобто можна вище зробити. Дуже добре, що є такі ось, бачите, штекера, які входять в землю. Так. І на кінцях є маленькі лампочки. Тут є дві кнопочки. Але кнопочки традиційні. Перша кнопочка то змінює 6 видів
освітлення на грибочках. Ну, а тут on-off, тобто ввімкнути і вимкнути. Поки що не працює, але ми дамо оцю солярний акумулятор на сонечко і побачимо, чи наладується сонцем і чи будуть світитися. Ось це я теж замовила мамі до подарунку на День мами. Не могла придумати, що їй такого купити. Вона у нас дуже любить клумбу, в її дуже велика клумба, тому я думаю, їй пригодиться така річ. Хто теж любить такі речі, то може комусь я обов'язково посилання залишу внизу під відео. Це така сама солярна лампа, такі самі грибочки, які я замовила своїй свекрусі, теж на День мами. Далі покажу вам ось таку ось річ. Це теж підійде на клумби, бо мені на балкон так може не дуже, але хто має велику клумбу, то теж підійде. Це теж така солярна лампа. Ось вона заряджається з сонячною енергією, теж є кнопочка on-off, тобто on включити, off виключити. І побачимо, як вона працює. Наразі вона не працює, але треба буде обов'язково її поставити і зарядити на сонце. Далі є ось такий ось тримак. І бачите, він достатньо високий, тому його треба просто-напросто ось таким чином закрутити, щоб зробити такий держак на ось цю поливальничку. Я все поставила на балконі, нехай трошки постоїть на сонці. І побачимо, як це буде, чи буде це взагалі працювати, так? Чи буде це працювати. Ну і купила ось таких ось слимачків, вони теж заряджаються від сонця. Ну і поставлю десь їх, може, в квітники, щоб ввечері вони світилися. Є два види, синій і зелений, я собі замовила ось такі ось зелені. Так само повикладаю ось ці грибочки, побачимо, нехай заряджаться. Поки будуть заряджатися, я покажу вам ще, що замовила такі дрібнички, але дуже корисна річ. Якщо хтось поїде на відпочинок, не обов'язково це буде море, можна навіть на річку чи ставок поїхати, і щоб не забруднити свої гаджети, телефони, то є ось такі ось чохол чи етуї на телефон. Зараз побачимо, чи він працює. Ну, працює. Дивіться, працює і дуже добре, навіть якщо потрапить там якась краплина води або пісок. Якщо ви поїдете на море, то дуже гарна річ. Ще хочу з вами поділитися моєю сумочкою. Я її замовляла раніше, замовляла теж на AliExpress, посилання теж залишу в відео. Їжджу з нею вже декілька разів на море і в літній період часу теж ходжу десь по місті, навіть відповідно одягнена. Так. Дуже гарна сумочка. Я думала, що вона така солом'яна нитка, думала, що вона не витримає навіть сезону. А ні, вона вже у мене декілька років і скажу вам, дивіться, нічого, навіть нитка жодна не розпустилася. Ну, звичайно, ношу її тільки в літній період часу. Ось такий замочок. Дуже гарна і можу вам порекомендувати. Крім такої великої сумочки, я ось тільки що мені прийшла пачка і тут я замовила таку саму малесеньку сумочку, таку на телефон, до речі, ось такий ось помпон, так, чи китиця. Як її робити, є в попередньому відео, яке вийшло у мене буквально кілька днів тому. Так, от такий от магнітик відкривається. До речі, магнітик дуже цупкий, я не знаю, чи не розірветься. Маю надію, що ні. І ось так виглядає ця сумочка. Скажу вам так, що дуже навіть здивована, добре пошита. Зараз помістимо сюди телефон. Мія, ти обов'язково мусиш прийти митися перед камерою. Ось так. Ну, навіть, скажу вам, телефон міститься дуже добре, є трошечки ще місця. Спробуємо закрити.
Ну, дуже гарна річ. Якщо, наприклад, ви десь йдете, а тепер в телефоні все, банківські картки, все-все-все, в принципі, можна взяти телефон і більше нічого не потрібно. Тому на відпочинок я люблю такі малесенькі сумочки, які можна просто через плече вдягнути і собі кудись піти. Теж така якби імітація солом'яної сумки, дуже добре пошита. Перевіряю одразу, щоб не було несподіванки. Знаєте, коли береш нову сумочку, ще й вона з Аліекспрес, іноді буває так, що не встигнеш вийти з дому і вже ручка відірвалася або ще щось. А тут ні, дуже така добротна, гарна. Також замовила собі такий на відпочинок, відповідний стиль бохо. Ось такі ось браслетики. Їх тут 4. Зараз з вами одразу перевіримо. По-моєму, це дерев'яні намистинки, помальовані. Вони на резинці, тому підійдуть і на більший розмір руки, і на менший. Тут ось такі ось, оздоблені таким якби під золото елементом. Виглядають, скажу вам, непогано, якщо навіть під ось ці мої сумочки можна вдягнути на літній період часу і використати в якомусь із своїх вбрань, так, в якомусь образі. Третій має ось таке ось дерево життя. І четвертий теж має таку саму китицю, як я робила. Показувала вам майстер-клас. Такі китиці, я бачу, дуже популярні. В принципі, ось цю маленьку сумочку теж можна зробити спицями або гачком. Колись ми з вами все-таки, може, зробимо майстер-клас, посидимо над такою річчю. Ну і ось такий браслетик, в принципі, мені подобається. Але це кожен має інший глузд, і ви знаєте, я вам скажу так, що срібло і золото я найчастіше на річку там, чи на море не дуже люблю брати. Найчастіше якби беру ось такі ось речі. Вони недорогі, гарно виглядають. В принципі, я задоволена. Також я до цього образу замовила собі ось такі сережки. Вони з соломи, а верхня частина з дерева. Зараз ми їх перевіримо, чи все в порядку. Виглядають так само, як описано продавця. Ось, бачите, дерево із такої солом'яної, така прикраса. Це гвоздики. В принципі, непогані. На перший погляд непогані, але не знаю, чи не буде боліти вухо, бо це звичайний метал. Ну і хочу вам показати оцей капелюх. Я вже один капелюшок замовила і відвезла його на свою дачу. Він, в принципі, нічого з ним не сталося, але замовила собі ще один. Дуже гарний, дуже цупкий і такий класний матеріал. Вам раджу, хто шукає собі щось подібне на відпочинок, або навіть на дачу, бо він не дуже дорого коштує, а такий дуже-дуже-дуже класний. Мені подобається, тому замовила собі ще. Ще хочу вам показати оцю сову. Я її теж замовила на Аліекспрес. Посилання залишу внизу під відео. Тільки в продавця вже немає по цьому посиланню розібрані сови, тому я вам знайду подібну. Була біла і ось така, я замовила коричневу. Дуже взагалі на Аліекспрес, подивіться, дуже великий вибір, там і білочки, і різні такі речі, які можна замовити. І тепер дивіться, оцей чайничок теж я замовила в кольорі таким срібним, а є ще різнокольорові. Не знаю, дівчата, чи я залишу цей чайничок на балконі, так як мені хотілося, бо Мія не може від нього відійти. Вона просто, а ще як мигає, подивіться. Бо вже зарядилося, то вона просто не відходить. Це нереально. З моєю кішкою, на жаль, чайник хіба поїде до мами на Україну, бо Мія попросту його згризе.
Дам його на балкон, подивлюся, може на балконі вона не буде звертати на нього уваги, але вона далі там стоїть під ним. Ну і ось грибочки, звичайно, я їх не залишу, бо ці грибочки, вони якби більше на таку клумбу, бо вони величезні, на балкон мені взагалі не пасують, але я поставлю, бо хочу перевірити, чи вони працюють. Тому грибочки ці для свекрухи моєї і для моєї мами. До речі, грибочки є по 3 штуки, по 6 штук і по 12. Я замовила комплекти по 6 штук. І ось, подивіться, як гарнюще виглядає ця поливалочка. Вона так світиться, гарно відбиває світло в кутику на моєму балконі. Супер виглядає, дуже задоволена. Можу вам порадити. Дуже гарна. Єдина проблема – це Мія. Не знаю, чи вона його просто не згризе. А ось вам мої грибочки. Вони вже світяться. І ось моя сова. Вона теж світиться, сова прийшла трошки раніше, її розпакувала, бо вже не могла витримати, хотілося подивитися, бо сову я замовила собі на балкон. І тепер отою кнопочкою ми спробуємо змінити 6 позицій, як світяться грибочки. Я зараз вам натискаю, щоб побачили, і можна вибрати, який ти хочеш для себе варіант. Я думаю, якщо це буде десь в когось в клумбі, то думаю, що буде гарно виглядати. До речі, провідки між грибочками достатньо довгі. А тепер, дівчата, я вас запрошую разом з кішкою мами, нашою колдушкою, запрошую до мами на клумбу. Можете заварити собі чай, але я з чаєм тут не пройду, бо терен дуже великий і все в квітах. Я була у мами весною тут. Скажу вам так, це місце сили, місце, яке надихає, місце, яке дає силу. Я тут не народилася, але тут живуть мої батьки, і це місце, де тебе завжди чекають, де ти навіть в 40 років почуваєш себе маленькою Альонкою, маленькою дівчинкою, дитиною. Подивіться, скільки у мами квітів. Звичайно, мама не має часу, щоб сісти і плести, хоча ж уміє краще, ніж я, але вона не має на це часу, бо подивіться, яка у неї клумба. Це просто довкола все цвіте і все мусить бути доглянутим. Ой, я просто не можу, які гарнющі квіти. Весняні гарні квіти. Влітку у неї теж все цвіте по-іншому, але скоро я весною тут у мами на клумбі, то я вам покажу, як все виглядає. Вона дуже любить такі фігурки, вона собі тут робить свій інтер'єр сама, щось пересаджує, переставляє. І, в принципі, теж казала, що дуже тяжка зараз ситуація, тим більше, що я живу, мої батьки живуть під границею, під кордоном з Росією, ми з Чернігівщини. Тому навіть як гримить небо від ракет, то мама каже, що виходить, бере каву, виходить і тішиться ось цими квітами і клумбою. Скажу вам, тримайтеся. Все буде добре. Просто хочу показати вам ось ці весняні квіточки. Вони дають сили і натхнення до всього. Ось такі тюльпани. Мама має і ранні, і пізні. Її гноми. Вона там як білосніжка з кавою. Тому я з кавою, якщо чесно, навіть ковтка не зробила, бо хожу з відкритим ротом. Як тут все гарно, гарнюще. І я розумію, що влітку буде ще більше цих квітів. Ось так все виглядає. А ось це ось запашні булки. Я так люблю дрожжеві вироби моєї мами. Вони так пахнуть. І мама завжди ще від бабусі дістала ось такі ось рушники з натуральної полотняної такої тканини. І вона завжди їх використовує на ось такі булочки. Це просто
неймовірно. І тепер хочу вам дати коротеньку відповідь, бо дуже багато з вас в Директ мені пишуть, що ти молодець, зазвичай мами і бабусі плетуть дітям і онукам, а ти плетеш мамі. Так от я хочу вам коротесенько пояснити, чому я плету мамі, бо моя мама має дуже багато дітей. Ось цей попугай – це перший. Далі вона має дуже велику кількість різних тваринок сільських. Ось її діточки наступні. Плюс дуже велика, знаєте, хто мене дивиться з сільської місцевості і хто з України, Білорусі, то в сільській місцевості ми виживаємо тільки дякуючи цьому господарству, яке ми ведемо. Тому я стараюся плести для мами, для того, що вона просто-напросто не має на це часу. І ось її пастушок, теж малесенький, теж внук, за яким вона мусить доглядати. Це ще не всі дітки. Покажу вам ще таких маленьких пухнастиків, від яких я просто не могла відірватися, і не знаю, якби я жила тут, то, напевно, б плела разом із ними. Ну, ви подивіться, які вони прекрасні. Вони просто такі пухнасті. Я відпочивала. Від ниток і спиць я б не відмовилась, але 100% сиділа б десь тут у соломі разом з цими кроликами і плела разом з ними. Маю надію, що саме це відео вам передасть мою теплоту, яку я відчувала, будучи у батьків. Ну і що, покажу вам ще наостаток, як у мами на клумбі виглядали ось ці всі речі. Ось ця поливалничка, до речі, оці ось кульбабки я теж замовляла, але я замовляла їх в Україні, а вам просто знайшла на Аліекспрес точно такі ж, і посилання залишу. Якщо комусь сподобається, то теж залишу під відео. Ось сови, у мами сови білі, і бачите, дякуючи чому, сама сова теж світиться, бо у мене світиться тільки якби деревинка, на якій вона сидить, а у мами світиться ціла сова. Ну ось грибочки, мама їх розставила собі так в хаотичному порядку, і вони просто так світяться. Вибрала собі так, як вона хотіла, тобто вони не світяться всі одразу, а бачите, змінюють кольори, теж так якби, ну теж дуже гарно виглядає, супер виглядає, тому кому сподобалося, то теж посилання буде внизу під відео, може вам комусь приглянеться. А тепер для порівняння хочу запросити вас на клумбу до моєї свекрухи. Ось саме тут можна сидіти з кавою, бо в свекрухи клумба маленька, але теж задбана. Теж, бачите, тут вже по-європейському трохи виглядає інакше. Вона теж любить дуже квіти. Ось, дивіться, зробила з рушників і цементу ось такі ось вазончики і теж посадила сюди різноманітні квіти. Моя свекруха теж дуже любить квіти, теж за ними дбає, садить, навіть якщо в їй немає стільки землі, щоб посадити стільки території, то вона собі на сітку, на тин купила ось такі вазони і теж посадила квіти, щоб тішитись і радіти життю. Звичайно, в Європі люди живуть в селі, бо моя свекруха теж живе в селі інакше, і з господарства у неї ось тільки рибки. Ну і на цій ноті я буду закінчувати. До нових зустрічей. Буду вдячна за вподобайку і підписку. Обов'язково підтримайте український контент. До нових зустрічей. З вами була Альона і Мія. До побачення.